Парламентський ефір триває. Я вітаю усіх, хто щойно до нього долучився. Далі говоримо про пріоритети чергового пленарного тижня у Верховній Раді. Наш гість – директор агентства моделювання ситуацій Віталій Бала. Пане Віталію, доброго дня. Мої вітання. Отже, у парламенті розпочався передостанній перед першим туром президентських виборів пленарний тиждень. Ми знаємо, що згідно регламенту він має бути присвячений розгляду закону про мову. Щоправда, тут депутати у прогнозі цього процесу, вони різняться. Одні говорять, що закон в цілому можна ухвалити вже і цього тижня. Інші говорять, що не слід поспішати, і навіть вибори не є причиною якнайшвидше голосувати за цей закон. Ви який сценарій бачите найбільш вірогідним? Ну, перше, я думаю, що цей закон мав бути прийнятий ще набагато раніше, ніж зараз він розглядається, щоб зменшити можливість спекуляції, маніпуляції навколо прийняття цього закону. І, на мою думку, його треба приймати до президентських виборів, щоб він не перейшов як така довго граюча платівка ще на парламентську кампанію. Тобто так, там є опоненти, є багато, більше 2000 поправок, так будуть намагатися цей процес затягнути. Я думаю, що по великому рахунку там можна внести певні якісь зміни, що стосуються там обов'язковості чи не обов'язковості. Можливо, якийсь може дати якийсь перехідний період, там терміном 1 чи 2 роки. Тобто є такі чутливі моменти, на які можна дуже просто, як на мене, вилучити і замінити, і для того, щоб не давати можливість опонентам цього закону проголосувати. Більше того скажу, на місці влади я би прискорював цей процес і звертався би до своїх опонентів, які, до речі, підтримують цей закон. Умовно кажучи, такі проєвропейські, проукраїнські політичні партії, які представлені в парламенті. Яких цілком на конституційну більшість може вистачити. Так, безумовно, які не можуть не проголосувати, а записати потім в актив собі це. Тобто, влада, я не знаю, чому вона так цей процес затягує, бо по великому рахунку, для того ж президента Порошенка, як на мене, дуже було би важливо, щоб закон був проголосований до 31 числа, тим більше там ці слогани, мова, там, армія і віра, це один із таких основних. Пане Віталію, а незалежно від його редакції, тому що одні говорять, що він, закон має бути більш поміркований, інші за радикальну версію. Ну, знаєте, не можуть всі бути згодні з чимось одним. Це абсолютно нормально. Незадоволені у будь-якому разі. Так, звичайно. Я думаю, що по великому рахунку треба виходити з інтересів, в першу чергу, країни, так, того майбутнього, бо цей закон, він на перспективу. Це, в принципі, на мою думку, є стратегічний закон. І цей закон має унеможливити в майбутньому різночитання цього закону. Тому він може комусь не подобатися, кажуть, це його проблеми, але його треба прийняти для того, щоб всі його виконували. Тим більше, ви правильно сказали, що стільки є людей, які можуть навіть набрати кількість, як ми називаємо, конституційному, тобто 300 більше голосів. Тому треба виходити не з інтересів жодної політичної сили, а з інтересів саме на перспективу на майбутнє країни. Скажіть, а таке можливо, щоб під час фінальної стадії виборчих перегонів ухвалити дійсно компромісне рішення, яке потім згодом до якого ні в кого не виникатиме питань? Ще раз хочу підкреслити свою думку, щоб мене добре почули. Є закони, де компромісів бути не може. І цей закон один із тих, який не може бути компромісним, як це називають. Компроміси – це домовленості. Це, ще раз хочу сказати, це потім можливість різного трактування, там, по позовів до суду, все таке інше. Безумовно, щоб зменшити, скажімо так, критику і полегшити людям перейти на державну мову, я кажу, я би, можливо, вніс би там певний перехідний період, там, рік чи два, так, щоб можна було це спокійно, це стосується і засобів масової інформації, зокрема. Тому, якщо це буде введено, цей перехідний період, я не бачу більше ніяких серйозних проблем, які можуть завадити людям, проживаючи в країні, так, вивчити мову тої країни, в якій вони проживають. Допускаєте ситуацію, коли цей закон не буде прийнято, чи буде провалено? Ну, це буде мінус для проукраїнських, проєвропейських політичних сил, як ми їх називаємо. Це буде плюс для п'ятої колони. Так, вони собі там черговий хрестик поставлять, чи не знаю, чи зірочку, можливо, отримують чергові якісь заохочення після цього. Тому треба ж, знову ж, виходити з того, що з моєї точки зору це є дуже важливий закон для майбутнього країни. Бо, як на мене, там ще можна писати речення, от я вважаю, що воно має там бути, що мови в Україні проживають там представники більше 130 національностей, там, народностей, етнічних груп. Тому мовою міжнаціонального спілкування є українська. І ми побачите, що через 20 років не буде ніяких проблем. Болгари, чи угорці, чи румуни, чи всі інші, чи мексатари, вони між собою будуть спілкуватися українською.
Ті ж росіяни також з татарами будуть українською спілкуватися, бо це буде мова міжнаціональне спілкування, як свій час робив Радянський Союз. Тобто ці речі треба вже зараз закладати, щоб потихеньку вже з дитячого садка це все починалося, і ми через одне покоління взагалі в нас не буде проблеми відносно того, якою мовою, де що, як говорити. Тому я бачу абсолютно реальний сценарій, як це можна зробити. Ну, у нас, як завжди, там політики більше займаються ламаннями списів, ніж враховують інтереси країни і громадян, і в першу чергу для того майбутнього, яке, ну, насправді, країна без своєї мови, м'яко кажучи, на країну ну не вже не тягне. Давайте будемо реалістами, це колонія. Пане Віталію, скажіть, а чи логічним було те, що питання мов національних меншин воно винесено за дужки? Чому не можна було в пакеті розглядати, зокрема, і закон, який уточнює положення і питання мов національних меншин? Ну, знову ж, я не бачу сенсу, ну, знову ж, це моя суб'єктивна думка, приймати тоді, якщо виходить цього, тоді по кожній мові національної меншини треба приймати окремий закон, так, щоб чітко все розписувати. Мають бути загально зрозумілі правила, тобто, безумовно, в побуті ніхто ніяким чином не має вже нікого там утискати, і там етнічні росіяни там не розмовляють, безумовно, і забороняти їм це нема сенсу там розмовляти своєю мовою, так, бо це їхня мова рідна. Чи та ж угорська, та в Закарпатті, чи румунська в Чернівцях, чи Болгарська в тій ж Одеській області, і так далі, і так далі. Але все, що стосується, як я сказав, от між цього спілкування, між національним спілкуванням, так, треба вибрати одну мову, яку вони мають знати, для того, що вони між собою спілкувалися. От і все. Саме головне, а, не забороняти, б, не заставляти в цьому законі. І тоді проблем не буде. Треба зробити такі умови, щоб люди самі переходили і виконували цей закон, і переходили на мову міжнаціонального спілкування, яка є українською. Так, як кажуть, українська – це сексуально, українська – це модно, українська – це престижно, і так далі, і так далі. Тобто мають бути, крім того, ще й такі, мені видається, певні рекламні кампанії соціальні, для того, щоб це було зрозуміло. Більше того, по великому рахунку, питання це настільки заполітизовано, що чим скоріше ми його приймемо, чим, я кажу, треба приймати скоріше, тим менше залишиться можливості, знову ж, маніпуляції і спекуляції навколо цього питання, говорячи, що хтось когось щось там буде заставляти, тому давайте голосуйте проти, не голосуйте за нас. От я і тому і вважаю, що треба його прийняти, щоб не було, щоб не було. Ну, стосовно інших питань, президент вніс як невідкладний законопроект, який врегульовує питання норми про незаконне збагачення. Вже з'явилося і кілька альтернативних законопроєктів. Пане Віталію, чи вважаєте ви, що це питання має бути вирішено парламентом одним із перших? Знову ж, я не є за фахом юрист, хоча такі елементарні знання безумовно маю, бо все-таки нас там вчили, але нас вчили більше такому міжнародному праву. Але спілкуючись з людьми, які є фахівці, які там працювали на посадах заступників, скажімо, генпрокурора, бачачи все це питання, там насправді не все так просто. І одною, скажімо, одним там реченням це питання не вирішиться. Тобто мають бути відповідні ще закони, так, які дозволяють виконати цю норму в тому законі. Тому, безумовно, там можна записати все, що завгодно, але там має бути певний комплекс питань, які мають дати можливість правоохоронним органам, в першу чергу прокуратурі, так, для того, чи там спеціальній антикорупційній прокуратурі, чи іншим органам, які саме борються з корупцією, щоб вони мали можливості виконати цю норму. І безумовно, треба дійсно виходити із того, що презумпція невинуватості, вона все-таки і верховенство права стоїть на першому місці. Хоча є варіант, як в інших країнах, там назвали мені Швейцарію ще якусь країну, де є презумпція винуватості для людей, які займають певні посади. Тобто йому якраз треба доказувати. Не прокуратура чи звинувачення має доказувати, звідки в тебе ці кошти, а цей має доказувати, бо якщо хтось каже, що мені бабуся залишила відро діамантів, то в мене все так класно, ну докажи, що вона йому не залишила. В українських реаліях це зміни до Конституції. Так? От, знову ж, тому я говорю, що це насправді питання непросте, і його так от лінійно вирішувати, ну, як мені фахівці сказали, його неможливо. Тому це зараз знову ж більше політичні спекуляції навколо нього ідуть, і можливо, все-таки ми вийдемо на те потрібне рішення для того, щоб суспільство ж негативно сприйняло так рішення про скасування цієї норми, бо так багато було очікувань від боротьби з корупцією, скільки було зроблено заяв, що навіть, як знову ж мені пояснили, що вона фактично не могла добре працювати, навіть от її, скажімо, скасування внесло ну негатив по відношенню до і Конституційного суду, і до депутатів, до там правоохоронних. А це рішення врятувало потенційних корупціонерів? Ні, по яких були справи? Ні. То, що мені фахівці кажуть, нічого там. Тобто є інші статті, так, за якими можна. Але знову ж вони кажуть, для того, щоб процес пішов, треба все-таки вирішити питання комплексно.
Стосовно інших питань, ще одне питання, яке може з'явитися на порядку денному одразу після закону про мову, його анонсував генеральний прокурор Юрій Луценко. Мова йде про зняття недоторканності з одного із народних депутатів. Це представник Батьківщини Валерій Дубіль. Його підозрюють в організації масового підкупу виборців. Пане Віталію, чи не є занадто небезпечними такі питання напередодні виборів? Я нагадую, що ми не згадуємо кандидатів. Через раз, коли я присутній у вас в студії, ми завжди торкаємося питання, кажу, головний міф української сучасної політики – це депутатська недоторканність, так? От генпрокурор там періодично вносить одне прізвище, два, чи говорить, я внесу, чи я буду вносити. Люди добрі, зніміть недоторканність зі всіх, і генпрокурор не потрібно буде займатися такими заявами, і ми не будемо з вами знову обговорювати. Буде це збурювати ситуацію чи не буде? Чи буде це сприйнято як політичне переслідування там певного кандидата чи не буде? Тобто знову ж ми маємо можливість для а спекуляції, б маніпуляції. Тобто я вважаю, що це з цим міфом треба завершувати, і тоді все буде набагато простіше. Мова безумовно йде про те, що має залишитися певний імунітет депутатів, але все, що стосується, як на мене, кримінального кодексу, там вони безумовно мають мати можливість вести досудове слідство для того, щоб депутат, як і всі інші громадяни, а ми всі рівні, в нас не може бути хтось рівніший. Ну треба ж, ми ж живемо в 21 сторіччі, всі ці привілеї, вони так чи інакше, ну десь мають, я скажу так, своє коріння в ті середні віки, чи коли була там аристократія, так далі, так далі. То хтось хотів від чогось там відрізнятися. Зараз ситуація трошки не така, враховуючи навіть появу тих соціальних мереж інтернету, коли всі там можуть між собою спілкуватися вже. Не так насправді йде структурна побудова суспільства, як це було раніше. Бо мільярдери вони ходять так вдягнені, як звичайні люди, які мають середню там заробітну плату, умовно кажучи, так в тих же Сполучених Штатах. Тому це питання треба вирішити, захистити їх імунітет тільки в їх професійної діяльності. А все інше хай доводять судді. Можливо, це буде поштовхом для того, що вони займуться реально судами. Зроблять суди такими, які вони повинні бути, щоб ми їм всі довіряли. І ми так само, як і вони, ми зможемо будемо захищати себе в тих судах, які вони змушені будуть зробити нормальними, бо їм не буде куди діватися. В найближчому часі очікуєте, що це питання може бути винесено на розгляд вже після президентських виборів? Ну, дивіться, в нас були не одні парламентські, не одні президентські вибори, і практично кожен раз про це все говорили і не вирішили. Але тобто, тут, гадати тут зараз, процедура вже вирішить, пройде, напевно. Чи вони не вирішать, ну, Я не бачу насправді сенсу, бо це питання не настільки вже перезріло, що навіть якщо буде прийнято це рішення, ну ніхто не зможе собі записати якихось плюсів. Хто би це не ініціював. Воно має, як на мене, технічно, просто технологічно спокійно пройти, проголосувати і менше про це кричати, і нормально далі працювати. Пане Віталію, на тим часом багато на Погоджувальній раді говорили про загрозу радикалізації українського суспільства. Ну і власне згадували події, які ми бачили, спостерігали в Черкасах і на вулиці Банковій. Чи занепокоюють вас ці випадки? Ну, знову ж, нема ніколи винуватої тільки одної сторони. Хтось може більше бути винуватий, хтось може менше. Але тільки, що є одні святі, а другі всі чорти, такого не буває в житті. Що стосується радикалізації, ну дивіться, політики самі ж в цьому винні, особливо кандидати в президенти. Вони не те, що не дотримуються політичної культури, так, по опонуванню один одному, так, вони фактично, як на мене, перейшли межі всі, які допустимі такої культури, людської поведінки. І я скажу, що це, напевне, перша кампанія, коли фаворити, вони обмінюються особисто, виливають один одного відрами лайно. Раніше це робили технічні кандидати, зараз технічні кандидати, вони, напевне, втирають руки, слава Богу, що їх в це не втягнули, але, можливо, вони з цього мають... погрожують ув'язненням. Не тільки, скажімо так. І це ж радикалізує прихильників цих політиків. І от прихильники опонентів, вони ж між собою вже один одного не люблять. Я маю на увазі прості громадяни, я ж постійно всім говорю. Ну, їх буде, не буде, ну нам же тут жити. Так, можна там свого захищати, але не треба сваритися і ненавидіти один одного, якщо вони там себе не люблять. Тобто, не більше люди, які навіть один одного не знають. І безумовно, ця загальна ситуація, так чи інакше, вона дає певний емоційний фон. І праворадикальні, так, націоналістичні організації, вони ж це також відчувають. І треба мати якусь політичну перспективу. І вони беруть дійсно такі знакові справи, це питання по Укроборонпрому, яке по великому рахунку, на мою думку, в принципі, президент, як президент глава держави, він всі відповіді вже дав, він спочатку відсторонив, потім написав указ про звільнення. Звернувся до НАБУ, щоб розслідували, все дали. Тобто все, що ще в нього то питати? Тепер питання до правоохоронних органів. Що вони? Тим більше були проведені обшуки, так, вручені навіть підозри. Але ця ситуація, так чи інакше, вона дає можливість радикально налаштованим організаціям мати з цього зв'язку, вони безумовно цим скористаються. Тим більше,
з точки зору сприйняття суспільством, більшість їх підтримує, бо вони також хочуть справедливості. Це знову ж питання тої корупції, про яку ми говорили трохи вище. Тому політики самі, якщо не будуть дотримуватися політичної культури вже в першу чергу, в спілкуванні між собою, вони мають розуміти, що рано чи пізно бумеранг до них вернеться в такому навіть вигляді. Вони самі своєю поведінкою, своїми заявами радикалізують суспільство. Пане Олежа, пане Віталію, вибачаюсь, чи не бачите ви загроз того, що ці сили можуть бути штучно використані під час виборів, зокрема і для можливого їх зриву? Все може бути, тим більше, що була заява міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, що вони будуть жорстко реагувати, якщо там хтось хоче захистувати силу під час виборів, саме в день виборів. І я сподіваюся, що ці організації також про це чули, вони це знають. І я не думаю, що якщо ми говоримо конкретно про ту організацію, яка була в Черкасах і тут на Банковій недалеко, що вони захочуть зривати вибори, бо це їм плюсів точно не дасть. Тобто керівники цих організацій, вони мають розуміти, що якщо так чи інакше вони будуть навіть дотично до того десь, скажімо так, використані, чи приймуть участь в тому, щоб поставити під сумнів легітимність виборів, в плюсі в них від цього точно не буде. Скажіть, парламент на всі ці виклики здатен реагувати, коли він вже зайшов в процес розгляду закону про державну мову? Парламент здатен реагувати на все. Питання тільки в тому, як він реагує, які наслідки від цих реакцій. Бо ми бачимо, що по великому рахунку поки що парламент працює на кожного своїх кандидатів. Це, на жаль, є факт, і від цього нікуди не дітися. Тому я і говорив, що влада для того, щоб можливо навіть зменшити поле маневрів своїх опонентів, я б на їх місці запускав би цей закон про мову для того, щоб вони навколо якнайшвидше, безумовно, і вони щоб не зайнялися тільки цим законом і не мали можливості про щось інше говорити, бо в тому випадку влада могла би полювати до громадян і казати: дивіться, вони не хочуть приймати закон, вони займаються якоюсь там виборчою кампанією, вони тільки себе піарять, і це було би по опонентам влади. Тобто вони би вже змушені, і то скажу так, примусити їх працювати, щоб прийняти закон. Тобто всі можливості, на мою думку, влади зараз є. І це зменшить якраз оце поле маневрів про те, що будуть з трибуни говорити тільки про те, як все погано, а як буде добре, коли ми будемо при владі, всі там злодії і таке інше, а ми тут всі святі, в нас крила, а в них там хвости і роги і все таке інше. Стосовно цих тем, Укроборонпром, підкуп виборців, тарифи, окрім заяв, власне, може вилитися у якісь рішення? Ну, дивіться, насправді, на мою думку, і Генеральний прокурор особисто, ГПУ загалом, вони зробили дуже серйозні заяви. Тобто, ті люди, яких звинуватили в цьому, майже яких затримали, ну, скажімо так, вони можуть і, скоріш за все, будуть також потім подаватися до суду та захищати свою честь і гідність. Наскільки я знаю, там один з них там навіть бачив себе в політиці. Тобто йому треба свою репутацію буде в той чи інший спосіб відновлювати. Тому я сподіваюся, що ці заяви, які були так багато зроблено і таких, я би сказав, категоричних, вони все-таки змусять цю ситуацію розвиватися таким чином, що ми в кінці кінців знаємо правди. А був чи не була дитина, знаєте, був чи не був ребенок? Це, я думаю, ми знаємо. Я би хотів, щоб так насправді було, бо по великому рахунку, знову ж, виходити треба з того, що все це, що заявляється як звинувачення, все одно має бути доведено аргументами, фактами, і має бути рішення суду. І знову ж, це говорить про те, що, можливо, це буде також тим поштовхом для того, щоб суди почали краще працювати. Ми бачимо, все рівно замішується, все йде до судової системи. І, напевне, для всіх має бути очевидним, що це одна із головних, скажімо, проблем і завдання, яке мав би робити, зокрема, і парламент. Всі говорять там про поганий кримінальний процесуальний кодекс ще імені Портнова, так? От, бачите, до цього часу нічого там, в принципі, не міняється. Хоча, знову ж, як фахівці сказали, що там внесли стільки змін, не знаєте, як їх назвали? Дебільних змін, що взагалі нічого зараз не працює. Тому я сподіваюся, що все-таки перезагрузка буде. Пане Віталію, ну і на завершення, 3 тижні до першого туру президентських виборів. Чи усі резонансні теми вже запущені в оборот? Чи все найрезонансніше ще може бути попереду? Судячи із того, як кампанія йде, я не виключаю, що буде друга хвиля серйозних компроматів, але це буде буквально там за пару вже днів. Напередодні виборів. Щоб тих, проти кого вона буде, щоб вони не змогли, скажімо, себе те все познавати і сказати, що ми тут не при ділах. Я думаю, що таке, скоріш за все, ну, вірогідність дуже-дуже-дуже велика такого є. Тим більше він так чи інакше впливає
по тим же останнім соціологічним дослідженням, так, там же ситуація трохи помінялася. То вони впливають, тому я думаю, люди будуть і далі продовжувати, ті, які відповідають в штабах конкретних кандидатів за боротьбу в другий тур. Продовжуємо відстежувати ситуацію. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.